У новорічні зимові свята на футбольних прихильників Дніпра чекала приємна подія. В рамках вже традиційних автограф-сесій дніпровського клубу на чергову зустріч із болівальниками завітав півзахисник нашої команди Сергій Кравченко. Досвідчений футболіст запевняє, такі побачення якнайкраще сприяють натхненню та гарному настрою на цілий рік. Під час двогодинної автограф-сесії ветеран дніпровського клубу залишив багаточисленні підписи від Крави на атрибутиці з емблемою улюбленої команди, а також зробив безліч фото на пам'ять зі своїми прихильниками. Саме головне, команда є, є болельщики у неї, ходять, підтримують, і ради цього, в принципі, ми і граємо. І, ну, і положительно, мабуть, всі наші побіди і ту радість, яку ми приносимо цьому місту і нашим болельщикам, це, мабуть, найголовніше. І будемо старатися далі радувати болельщиків, як можна більше побіждати. Саме головне, щоб команда була. Футболісти завжди міняються, уходять, приходять, а команда повинна жити. В'ячеслав Куліш, Дмитро Тимохін, новини 51-го.